Нові реалії правосуддя, електронний суд, оптимізація судів та робота в умовах карантину. Про все це сьогодні на прес-конференції розповіла голова Закарпатського апеляційного суду Ганна Фазикош. Проблема оптимізації судів існує вже біля 3 років. По факту є проект, який затверджений був комітетом Верховної Ради, він пройшов обговорення, і ми з ним погодились. Я маю на увазі ми, тому що мається на увазі саме апеляційний суд, територіальне управління судової адміністрації. Ми порахували, погодились і прийшли до висновку, що у нас в Закарпатті оптимальним має бути саме 5 суддів. Відповідно, виникає питання, де їх не має бути. Тоді з'ясували, що окружного суду не має бути у Рахівському районі. За статистикою, в Раховському суді було недостатньо кількість справ для того, щоб створювати суд з мінімальною, відповідною, можливою, оптимальною кількістю суддів. Тому прийшли до висновку, що для Закарпаття це оптимальним варіантом буде саме 5 окружних судів. Коли це може відбутися, це наступне питання, яке всіх турбує. За первинним проєктом це мало відбутися до 1 січня 2022 року. Однак об'єктивно суди не були місцеві готові до цієї процедури. Тому за пропозицією народних депутатів і відповідного комітету профільного Верховної Ради ця процедура була відстрочена. Не згорнута і нічого іншого з нею не відбулося, а саме відстрочена. Ще 1 рік ми маємо для того, щоб підготувати суди до створення окружних судів. Розповідали і про сучасні технології у судочинстві – від електронного документообігу до єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи. Дали можливість всім органам державної влади, всім юридичним особам, всім адвокатам зареєструватися в нашій системі електронного суду, створити електронні кабінети, отримати кваліфіковані електронні підписи для того, щоб ми могли ідентифікувати тих осіб, які заходять в нашу систему. І через систему електронного кабінету отримати доступ до всіх матеріалів справ, до яких дотична та чи інша особа. Серед проблем, з якими зіштовхуються суди Закарпаття, є кадрові нестачі та мала кількість приміщень. Якщо у них є 5, наприклад, в Ужгородському міськрайонному суді є 5 залів судових засідань, вони стоять в черзі на розгляд цих справ. А, скажімо, в Хуському місцевому суді на тих суддів, які сьогодні є, 1 зал судових засідань. Ви собі уявляєте, що це таке? 1 зал судових засідань. Тобто судді здійснюють правосуддя за можливості у себе в кабінетах. Це ненормально. Але ми розраховуємо, зокрема в Хуському суді є новобудова, будова нового Хуського суду, який зроблений по всім правилам і показникам. Стан готовності цієї будівлі 85% на сьогодні приблизно. Все ж, незважаючи на всі труднощі, судочинство у нашому краї здійснюється. Та кажуть, із запровадженням усіх нововведень, сподіваються, робота здійснюватиметься ще більш жваво та якісно.